Уявіть собі, Камала Харріс стає президентом США, а в Сенаті більшість отримують республіканці. Або в палаті представників зберігають, або посилюють республіканці. То в такому випадку ми знову, українська допомога, стає заручником цієї двопартійної гри. Повірте, там будуть трампісти, і Трамп, скоріш за все, навіть після програшу, я не знаю, він казав, що начебто в інтерв'ю останньому, що якщо він програє, але він не програє, він навіть такий сценарій не розглядає, але якщо він програє, то, напевно, він не планує далі займатися політикою, але я впевнений, що він змінить цю думку, і він продовжить займатися політикою, бо це дуже впливова фігура, і вона політично заангажована, ця фігура, він жити не може без політики. Він присвятив це величезну кількість свого життя тощо. Тому нам потрібно мати зв'язок не тільки з президентом, а й з майбутніми конгресменами, які будуть визначати також політику.